Привіт усім! На 9 каналі прогноз погоди. І про синоптичні перспективи вівторка сьогодні розкажу вам я, Юлія Бублик. По весняному теплу, по зимньому хмарно. Така погода чекає на Дніпро 5 лютого. Опадів у місті не передбачається, але у першій половині дня вулиці вкриє щільний туман. Видимість на дорогах обмежиться 1 кілометром. Температури очікуються плюсові – 2-3 градуси вище нуля. Вітер дмухатиме змінний, найпотужніші пориви – лише 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск у вівторок буде комфортним, а вологість повітря – високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій області 5 лютого хмарно з туманом, але в усіх містах доволі тепло. Марганець та Нікополь вночі матимуть плюс 2-3 за Цельсієм. У день тамтешнє повітря прогріється до 5 із плюсом. Північно-східний вітер тут набуде 6 метрів на секунду. На заході області його пориви 7-метрові. Термометри Кривого Рогу і Жовтих Вод покажуть 3-4 градуси вище нуля. В першому місті у вівторок сухо, в другому надвечір можливий дрібний дощик. Імовірні опади і в Кам'янському. Іншим містам на півночі Дніпропетровщини вони не загрожують. Температури тут наступні. 2-3 тепла чекає на Кам'янське, від 3 до 6 із плюсом буде в Новомосковську, плюс 1, плюс 4 за Цельсієм прогнозують у Павлограді. Північно-східний вітер у цих регіонах набуде 6-метрових поривів. Атмосферний тиск майже по всій області надмірно високий, виключенням стануть лише Дніпро та Жовті Води. Тим часом вологість повітря підвищена в усіх містах. І це вся інформація про погоду на вівторок, 5 лютого. Нехай весняне тепло додасть вам бадьорості, принаймні на одну добу. Адже невдовзі на Дніпропетровщину чекає нове похолодання. Сподіваємося, лютий цьогоріч не дуже лютуватиме. Але буде видно з наступних прогнозів. Побачимось на 9-му вже за 24 години. Щасти!